Івано-Франківськ спільно з румунським містом Баямаре втілив в життя міжнародний проект у рамках програми прикордонного співробітництва «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна» за фінансової підтримки Євросоюзу. Партнерами проекту є Асоціація розвитку спільнот околиці Баямаре та громадська організація «Центр муніципального та регіонального розвитку, ресурсний центр в Івано-Франківську». Відбувся другий робочий семінар під назвою «Встановлення індикаторів сталого розвитку». Детальніше про євроінтеграційні процеси у рамках міжнародного проекту Ольга Іроденко. Міжнародний проект під назвою «Інтерурбан», розрахований на рік, фінансується коштом Євросоюзу, і кінцевою метою його є створення і впровадження в практику інтегрованої інформаційної системи та інтерактивної платформи, де будуть оприлюднені досліджені індикатори, тобто фрагменти інформації в різних галузях і сферах життя. До системи матимуть доступ як українці, так і румуни. 50 індикаторів в процесі моніторингу розвитку територій навколо міст Івано-Франківська та румунського Баямари покажуть, як місто впливає на приміські населені пункти. Скопul proiectului Interurban este de a ne crea o referință comună în ceea ce privește. Ми хочемо бачити, яким чином впливають міста на розвиток околиць міст Івано-Франківськ і Баямари. І таким чином будемо визначати ці індикатори і показники, щоб ми могли зрозуміти, куди рухаємося. Ми будемо визначати різні типи індикаторів, що стосуються культури, економіки, довкілля, які будуть впливати на розвиток наших міст. Двостороннє вивчення досвіду двох міст в рамках проєкту дозволить виокремити спільні проблеми та використати кращі сторони. Як добрий приклад, Івано-Франківськ, приміром, має позитивні напрацювання в інвестиційному розвитку та створення сприятливих умов для малого і середнього бізнесу. Цей проєкт мав би десь узагальнити спільні економічні, соціальні показники розвитку двох міст і двох регіонів, з тим, щоб в перспективі можна було порівнювати і десь допомагати одному місту в питаннях покращення умов проживання або економічного розвитку того чи іншого міста. Кінцевим аналізом має бути вироблені спільні індикатори аналізу економічно-соціального розвитку, які перспективи щороку будуть порівнюватися на додаткових зустрічах, і також вивчення досвіду, передового досвіду розвитку того іншого міста і використання того досвіду в реалізації конкретних програм на рівні міста. Розвиток транспортної інфраструктури, збереження екології, надання послуг населенню на високому сучасному європейському рівні, створення сприятливих умов для туристичного розвитку – такі спільні дотичні для двох міст в рамках діючого проєкту «Інтерурбан» – транскордонна база даних, індикаторів, моніторингу процесу сталого розвитку на територіях Баямари та Івано-Франківська.